60 днів під вартою такий запобіжний захід призначений п'ятьом учасникам злочинного угруповання, яке підозрюють у підготовці пограбування у княжичах. Ще одного, який погодився співпрацювати зі слідством, відправили під домашній арешт із електронним браслетом. Таке рішення ухвалив Шевченківський районний суд Києва, затриманим інкримінують також незаконне зберігання зброї і підготовку до збройного нападу. Нагадаємо, у ніч на 4 грудня у княжичах загинули п'ять правоохоронців. Тоді оперативники. Київської поліції влаштували засідку на злочинців. У цей час в одному з будинків спрацювала охоронна сигналізація. На місце виїхали співробітники Державної служби охорони. Вони сплутали поліцейських із злодіями і спробували затримати. Між поліцією та оперативною групою виникла стрілянина, що мала трагічні наслідки.